3 грудня – Міжнародний день людей з особливими потребами. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад 1 мільярд людей мають ту чи іншу форму інвалідності, а це майже 15% населення світу. В демократичних країнах з високою культурою людських відносин людей з інвалідністю називають інакше – люди з особливими потребами, які потребують додаткової уваги суспільства. І сама мета, заради якої цей день був проголошений, відображена у Всесвітній програмі дій відносно інвалідів, прийнятої Генеральною асамблеєю ООН. Це дотримання прав людини і участь інвалідів у житті суспільства. Відзначення Міжнародного дня людей з інвалідністю спрямоване на привернення уваги до проблем цієї категорії суспільства, на захист їх гідності, їх прав і благополуччя. А як з вирішенням цієї проблеми в Україні? Вшанування Міжнародного дня інвалідів встановлене указом президента України з 1993 року. Станом на 1 січня 2020-го в Україні 2,7 мільйона осіб мають інвалідність. Тож Міжнародний день людей з інвалідністю – це той день, коли ми можемо проаналізувати фактичне становище людей з особливими потребами і підсумувати, що зроблено для цієї категорії громадян з боку держави, громадських організацій та місцевих органів соціального захисту. На території нашої міської територіальної громади мешкає понад 18 тисяч осіб з інвалідністю. Міською програмою соціального милосердя передбачено 59 мільйонів гривень для надання додаткових соціальних гарантій окремим категоріям мешканців громади. В тому числі 11,6 мільйона направляється на соціальні допомоги, тобто окремі соціальні виплати особам з інвалідністю. Так, як і щороку в рамках цієї програми надається матеріальна допомога особам, сім'ям, які перебувають в складних життєвих обставинах. В цьому році це 795 осіб отримали матеріальну допомогу на загальну суму 6,5 мільйона гривень. Також 14 дітей, які мають рідкісні захворювання, щомісячно отримують по 3 тисячі гривень на придбання там спеціалізованих продуктів харчування і інші. З початку року вже профінансовано 563 тисячі для цієї виплати. Також уже 4 роки підряд надається матеріальна допомога сім'ям, в яких виховуються онкохворі діти. В цьому році 17 таких родин отримали матеріальну допомогу на загальну суму 530 тисяч гривень. Також міською владою була підтримана ініціатива громадських організацій осіб з інвалідністю «Позору». І особи з інвалідністю «Позору» першої, другої групи до Міжнародного дня сліпих отримають грошову допомогу 500 і 300 гривень. Таких осіб у нас 278 в цьому році отримали і профінансовано 117 тисяч гривень. З метою підтримки сімей, в яких виховуються діти з інвалідністю або особи з інвалідністю підгрупи А, надається матеріальна допомога, як і в цьому році надана, по 400 гривень. Така допомога була виплачена до Міжнародного дня захисту дітей, 126 родин отримали її, і до Міжнародного дня осіб з інвалідністю 64 родини також отримали таку допомогу. У департаменті розповідають, що важливою є робота громадських організацій по роботі з людьми, які мають інвалідність. Такі організації підтримують бюджетним фінансуванням. Крім того, працюють над тим, щоб люди з фізичними вадами отримували вчасно всі необхідні технічні засоби. Фінансова підтримка громадським організаціям надається на умовах за результатами проведення конкурсу з визначення програм, проєктів чи заходів, які розробляють ці громадські організації. Вже сьомий рік переможцем конкурсу у нас є громадська організація «Фелицитас», яка надає послуги і опікується особами з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. На обліку у них 36 таких осіб, яким вони надають опіку. Послуги як на базі установи, так і в домашніх умовах. На поточний рік в бюджеті передбачено для надання громадській організації «Фелицитас» фінансової підтримки 1,4 мільйона гривень. І на наступний рік вони також вийшли переможцями конкурсу, і в наступному році вони отримають допомогу у розмірі 1,5 мільйона гривень. На виконання державних програм департамент в межах своїх повноважень виконує роботу щодо забезпечення осіб з інвалідністю технічними
медичними та іншими засобами реабілітації, санаторно-курортним лікуванням, виплатою компенсацій та допомог, які передбачені чинним законодавством. Протягом поточного року до департаменту з питання забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації звернулося понад 2 тисячі осіб з інвалідністю, які надали відповідні заяви та індивідуальні програми реабілітації. Саме в індивідуальних програмах реабілітації є медичні рекомендації щодо забезпечення особи тими чи іншими засобами реабілітації. Таких підприємств, які виготовляли засоби реабілітації в поточному році, з якими ми працювали і укладали договори, 55. Було укладено 354 договори, завдяки чому 1769 осіб отримали 4188 засобів реабілітації. Це на суму близько 12 мільйонів гривень. На даний час опрацьовуються документи ще 144 осіб з інвалідністю, які до кінця року також отримають необхідні засоби. Хочу зазначити, що вже другий рік забезпечення осіб з інвалідністю засобами реабілітації відбувається майже 100% від потреби. Санаторно-курортне лікування і медична реабілітація значно полегшують фізичний стан людей. Ці напрями також підтримують бюджетним фінансуванням. В цьому році ми укладали угоду з 47 санаторно-курортними закладами, де особи з інвалідністю мали змогу пролікувати за різними профілями захворювання. Це і захворювання опорно-рухового апарату, органів кровообігу, органів травлення. Ну, це найбільше ті, які до нас звертаються. Всі путівки надаються безоплатно. І дорога відшкодовується особам з інвалідністю внаслідок війни. Їм відшкодовується дорога до санаторно-курортного закладу і назад. Загальне захворювання, на жаль, дорога не відшкодовується. Вони їдуть за свої кошти, але вони можуть скористатися своєю пільгою 50% з 1 жовтня по 15 травня. Також у нас на обліку перебувають особи з інвалідністю внаслідок війни. От в цьому році 28 осіб з інвалідністю внаслідок війни також оздоровилися в санаторіях. Це і Велика Вітчизняна, це і хто приймав участь в бойових діях на території інших держав, і також учасники АТО і операції Об'єднаних сил. В цьому році діти, які мають інвалідність внаслідок різних захворювань, набули право отримувати реабілітаційні заходи. Тому що в минулому році таке право було надано лише діткам з інвалідністю, які хворі на ДЦП. 150 дітей у нас пройшли реабілітацію. Тут також для батьків передбачено вибір реабілітаційного закладу. На це також виділялися кошти з державного бюджету в розмірі 2,5 мільйона. І ще ми направляли наших дітей з інвалідністю, мешканців міста, ще 188 дітей також отримали послуги, це в нашому місцевому центрі, Сумському обласному центрі комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю. Статистика говорить, що серед найбідніших людей на планеті понад 20% – це інваліди. Тому так важливо, аби влада подбала і про поліпшення повсякденних аспектів їх життя. За ініціативою міського голови підписаний меморандум по впровадженню соціального проєкту «Соціальний хліб». І на сьогодні щотижня отримують 300 одиноких непрацездатних громадян соціальний хліб, тобто хлібобулочні вироби, і із них 210 – це особи з інвалідністю. І на сьогодні до Міжнародного дня з інвалідністю додатково всі 300 осіб одиноких непрацездатних отримають додатково ще приємні такі булочні вироби до цієї дати. З 2019 року особи з інвалідністю внаслідок війни, які відповідно до законодавства мають право на безоплатний капітальний ремонт власного житла, отримують з бюджету громади кошти на проведення таких ремонтних робіт. В цьому році 4 особам з інвалідністю внаслідок війни була прирахована допомога 172 тисячі на проведення ремонту власного житла. Також, як щороку, надаються пільги на житлово-комунальні послуги.
Це теж є така значна допомога для осіб з інвалідністю, але тут окремі категорії осіб – це особи з інвалідністю першої і другої групи з вадами зору, сім'ї, в яких виховуються онкохворі діти, і особи з інвалідністю першої і другої групи з захворюванням ДЦП. Тобто ці особи користуються пільгами на житлово-комунальні послуги і вже з початку року профінансовано 912 тисяч гривень компенсації організаціям, які надають такі пільги. Завдання комунальних установ, територіальних центрів, центрів реабілітації – надавати соціальні послуги громадянам з особливими потребами. Комунальні установи наші – це територіальний центр соціального обслуговування «Берегиня», центр учасників бойових дій, центр реінтеграції бездомних осіб, забезпечують надання соціальних послуг окремим категоріям громадян, в тому числі особам з інвалідністю. А в цьому році надали послуги соціальні для 3,5 тисяч осіб. У департаменті соцзахисту говорять, один із головних напрямів роботи – створення безперешкодного доступу для людей, що мають фізичні вади. А це і транспорт, і будинки, і установи, і лікарні, і магазини, і заклади культури, і місця відпочинку. З 18-го року по 20-й було виділено 2,5 мільйона гривень для цієї роботи. І за ці роки було побудовано 12 пандусів до будинків. І в цьому 20-му році теж 3 пандуси до будинків було збудовано. Тобто ця робота проводиться, в цій роботі задіяні і особи з інвалідністю, і громадські організації. Ми завжди підтримуємо ці напрямки, і Олександр Миколаївич завжди підтримує, і в бюджетах передбачаються кошти щороку для забезпечення виконання таких робіт. Державні будівельні норми є, і сьогодні особи з інвалідністю завдяки бажанню приймати участь в обговоренні і бюджету, і в обговоренні соціальних програм, вони мають багато бажання не перебувати в своїй квартирі, у будинку, а виїжджати, і при цьому вони вже бачать всі помилки, які робилися при будівництві там приміщень, житлових будинків і доріг там, пішохідних переходів. Тому ця активність, яка б вона не була, тобто хто б там не вважав, що дуже багато вони пред'являють претензії, але це дуже гарно, тому що вони мають ті ж права і повинні мати можливості, як всі мешканці і всі громадяни. Об'єкти, навіть соціальні в першу чергу, забезпечуються безперешкодним доступом. І ті зауваження, які і на сьогоднішній день роблять громадські діячі, і особи з інвалідністю, вони сьогодні всі опрацьовуються і всі опрацьовані з відповідальними службами. Це із охороною здоров'я, це із деякими установами соціального захисту, і плануються кошти для виправлення цих ситуацій. Уже проведено на сьогодні обстеження всіх цих об'єктів, по яким є пропозиції, по тим же світлофорам. І при формуванні бюджету будуть вирішувати питання передбачення таких коштів. Кожен і керівник служб розуміє, що це те, що потрібно робити. І ви розумієте, що причина може бути тільки в тому, що недостатньо фінансування для того, щоб зробити. Багато років ми займаємося цим питанням, і сьогодні можу сказати, що розуміння більше. Міжнародний день людей з інвалідністю не можна називати святковим. Проте він підкреслює необхідність забезпечення рівних прав інвалідів, їх участь у політичному, соціальному, економічному і культурному житті суспільства. У розвинених країнах світу принципи соціальної політики будуються таким чином, щоб усунути всі можливі перешкоди для таких людей. Та й самі люди, що мають цей статус, доводять – інвалідність – це не вирок і не погоджується через фізичні вади опинитись на узбіччі активного життя. А ще це урок для нас – допомагати тим, хто поряд.